Сьогодні про те, як грати дуже поширено. Мелодію, яку всі чомусь згадують, коли бачать цей інструмент. Не знаю чому так кажуть, ну бачать і кажуть, взяв би я бандуру. Весь час, скрізь, у всіх містах, де завгодно, постійно. Ну але як її грати, не кожен знає. Досить просто, це один з найпростіших способів. Почати з бунта третього ля і підбаску ля. Тепер ре і перше ре. Тепер знову ля, але з вищою вже нотою. Тепер акорд соль. Чисто, то можна додати і прикрас.